Збройні сили України не лише гідно протистоять російським агресорам, а й поволі реформуються. Зокрема, триває набір на службу за контрактом. У Тернопільському обласному військкоматі чекають на випускників профтехучилищ та військових вишів. У 44-й артилерійській бригаді, яка дислокується у Тернополі, залишається чимало посад, на які запрошують навіть тих, хто у армії не служив. Крім бойових спеціальностей, як командир гармати, як навідник, як розвідники, як командири відділень, начальники радіостанцій, де потребує відповідна професійна підготовка, потрібні в тому числі і водії, потрібні і ремонтники, потрібні і зв'язківці, потрібні такелажники, грузчики, потрібні елементарно діловоди, кухарі. Тобто ті спеціальності, які готуються в наших вищих професійно-технічних училищах. І грошове забезпечення 7 тисяч гривень далеко не кожен підприємець і далеко не кожна установа може виділити для заробітної плати своїх працівників. Тому ще раз наголошую, що це свідомий вибір громадян, що є можливість розвитку, професійного навчання в подальшому. Старшина Тарас Стрижак служить за контрактом уже півроку. Сам із Тернополя. Кар'єру військового обрав свідомо. Каже, що проблема у нестачі рядових та сержантів, тож роботу деколи доводиться виконувати за двох. Не вистачає дуже багато рядових посад. Так само у нас не вистачає сержантських посад. Наприклад, там сержантів з матеріальних забезпечень, у нас є пара вакантів. Так само і головного старшини не вистачає одного. І ще там перелік людей, і головних сержантів не вистачає, командирів відділень. Можна казати, всі посади, які є в частині, не комплект по пару чоловік десь в якомусь підрозділі. З початку червня служити за контрактом уже зголосилося 15 випускників профтехучилищ. Але такої кількості хлопців недостатньо, тому у військкоматі чекають на наступних кандидатів. Далі обов'язковий професійно-психологічний відбір та медичний огляд. Нормально йде служба, з нормальними вихідними днями, ніяких знущань, і можна спокійно заробляти, скажімо так, мінімум 7 тисяч гривень за перший же місяць, коли тільки молода людина прийшла у Збройні Сили України. Також військові нагадують, триває вступна кампанія до військових вишів на безкоштовне навчання.